Це дитинча-носая тварини з родини єнотових. Матуся крихітки загинула при пологах, тож ветеринар Анна Полянська стала для малечі прийомною матір'ю. Забирала її додому, годувала штучними сумішами, виводила на прогулянку і бавила як дитину. Дивіться, що з того виросло. Узнаете Текил? Это все тот же маленький смешной зверек, с которым вы встречались где-то около 2 месяцев назад. Вот это вот наша Текила уже подросла. Подросла, стала еще более смешной, более активной и всячески радует посетителей Николаевского зоопарка, ровно как и сотрудников, своими акробатическими трюками. Зараз зверятко не только изменилось в размерах, а и много чему научилось. Ну, начнем с того, что она начала активно кушать все-все-все. Она очень любит мясо, очень любит сладости. Естественно, в шоколад и конфеты ей нельзя, поэтому в качестве сладостей, как и у любого ребенка, родители которого предпочитают здоровую пищу, у нее там всякие фрукты, груши, яблоки, что там еще, черника, малина, ну, в общем, все, что можно достать в наших краях. Грайлива і довірлива за характером, своїми найкращими іграшками Текіла вважає людей. Вона дуже любить бути в контакті з людьми, активно грається, активно кусається, але не по-настоящему, це все проявлення гри. І дуже любить дослідувати нові місця. У ветеринарному відділі для тваринки облаштували просторий вольєр. Там є не тільки зручні гілки, щоб лазити, миска, щоб з неї їсти, а ще й різні предмети, якими звірятко бавиться на самоті. Але тільки на горизонті з'являється улюблена матуся, малеча тут же лізе на руки. Ще деякий час Текіла житиме тут. Та відвідувачі можуть побачити інших представників цього виду. Головна особливість тварин – ніс, а точніше невеликий рухливий хоботок, який його носій завжди тримає, як то кажуть, за вітром. Вольєри з носачами у зоологічному парку знайти дуже просто. Чтобы найти этих забавных животных, вам необходимо от центрального входа зоопарка повернуть направо. Ориентир – зимнее помещение приматов. Идти прямо. И вот, забавные носухи вашему вниманию. Приходите в Николаевский зоопарк и находите этих забавных зверьков. У нашому зоопарку утримується сімейка з 8 носаїв. У цьому вольєрі їх можна бачити цілий рік.